спеціально навчені, фізично підкуті та підкріплені любов'ю до гір. Понад 80% закарпатських рятувальників цілодобово на варті людського життя. У 2022 році проведено понад 2,5 сотні пошукових операцій. На щастя, без жертв. А цьогоріч майже 20, щоправда, з 2 летальними випадками. Чаще всього буває не в Боржавських полонинах. Губляться туристи, потім на Свідовецькому і на Чорногірському хребту, чаще всього. А найнебезпечніші пошукові рятувальні роботи – це були на Боржавських полонинах. Аварійно-рятувальний загін спецпризначення ДСНС включає гірську пошукову частину, відділення якої дислокуються у всіх гірських куточках Закарпаття. До складу нашої гірської пошуково-рятувальної частини входять 12 гірських пошуково-рятувальних відділень. Вони дислоковані, починаючи із села Вішки, Ужгород, Мукачево, Іршава, Нижні Ворота, Міжгір'я, Пилипець, Рахів, Ущорна, Лазищина Рахівського району, Васи і Ясіня. 30 хвилин на збори в день, до години вночі чи на вихідні. Така готовність рятувальників, аби прийти на допомогу потерпілим. Найбільше викликів поступає від місцевих жителів. Рідше про заблукалих у горах туристів. У нас працюють працівники, які досить добре орієнтуються на тій місцевості. Вони там виросли, добре орієнтуються. Спортсмени мають фізичну підготовку. І таким... Коли збираємо інформацію про потерпілих, відповідно, вияснюємо, де вони були, який у них був план маршруту, звідки виходили, кінцева точка маршруту. І так от, збираючи таку інформацію, визначаємо, в якому місці може знаходитися людина. І туди направляються основні сили. Якщо затягуються пошукові роботи, допустимо, в тому місці не знайшли, тому що люди теж рухаються, не сидять на місці, тоді залучаються додаткові сили і вже беремо більший радіус, більшу зону пошуків. За потреби залучають важку техніку для пошуку. Кожне відділення забезпечене авто підвищеної прохідності. Крім того, у частині є 2 снігоболотохода, 4 квадроцикла, снігохід та гвинтокрил. Аби уникнути надзвичайних ситуацій у горах, рятувальники дають кілька дієвих порад. До походів треба готуватися заздалегідь. В залежності від пір року має бути відповідне обмундирування, взуття. Також треба велику увагу звертати на засоби зв'язку, завжди з собою мати декілька телефонів, якщо нема, то хоча б павербенки, щоб були, щоб можна було підзарядити телефон. Ну і продукти харчування і інші засоби, які потрібні для походів. Ну і коли плануєте свій похід, попередити родичів, що ви плануєте, звідки виходити і кінцеву точку маршруту. І основне – це зареєструватися в рятувальній службі, щоб ми могли моніторити. Саме зима у Закарпатті заявила гучно про свої права снігом та морозами. Тож рятувальники звертають увагу, особливо піших туристів, бути обережними. Для гірськолижників кататися в визначених місцях по гірськолижних трасах, а для туристів – ну, порада така, тому що зараз от буквально за останні дні в горах випало дуже багато свіжого снігу, в окремих місцях більше метру. Ну і зростає лавинна небезпека. Не треба заходити в такі місця, де, допустимо, там є снігові наддуви чи схили більше 30 градусів, тому що сніг іще не устоявшися і, можливо, сходження лавин. Крім пошуку людей у горах, рятувальники проводять попереджувальну та роз'яснювальну роботу, а також займаються встановленням точок порятунку на туристичних маршрутах, їх розчищенням та облаштуванням.